Вночі прокинула, я почула, що о 4 ранку, 4 з копійками ранку, щось бабахнуло. Я зразу прокинулася і слухаю. Потім другий зрив, уже такий ще гучніше. Я кажу: ма, війна, почалась війна. Були тут, не виїжджали поки. Потім, коли діти вже почали сильно кричати, через декілька днів були тут. Я з дітьми уїхала, тому що діти просто просили: мама, ну ми боїмося, тут страшно. А мама з дідом лишилися. Вони лишилися до 7 березня. Сиділи там в погребі. Я їй дзвонила, просила: ну, уїжджайте, тому що Горинка вже Горинки почалася евакуація. А їм не було чим виїхати. Бензину нема. Людей ми не збиралися в нас дві хати. Одне каже в одні, друге в другі. Так, да, мама каже, у нас оце ж хата ця, а там на городі літня кухня була. Мама каже: та що ти, каже, щось уціліє, такого не буває, щоб геть нічого. Щоб геть нічого. Кажу: ма, ну уїжджай, я тебе прошу. Ні, ти мене не проси, я не уїду. А потім, коли вже тут нікого не було, вже по вулиці пішли танки, ну, почалось страшне жахіття. Уже вони би раді були уїхати, а все. Дійти вони не можуть, тому що вже йти не можна було, вже просто тут вже таке. Для мене пережить оцей свист, оці гради в небо подивися. Ніде ж нікого нема. Зараз хоч сусіди є, а то ж ніде нікого, ми вдвох з дідом. Моєму діду все одно, тому що він всі одіяла постягував, він їх не чув. Каже: я нічого не чую. Лягай, каже, а там біжи ти хаті лягай. Уб'ють тебе, то я витягну тебе. Уб'ють мене тут. Ну не може, щоб дві хати отаку взяло, да й розбили зразу. А воно все розбили. Мами зараз і лишилась тут аж близько дорога. І коли по дорозі їдуть вантажівки, ну великі машини, ну дорога ж труситься, вібрація йде. Прильот, і вона з кожним, ой, це каже, щось, це щось. Ложка впаде, прильот. І до невропатолога ходила, говорить, це дуже довго, це останеться вже на все життя. Для мене саме страшне було, мене двоє дітей. Я була з ними обома. Ну, син просто не тут, але коли ми виїхали, ми зібралися в свахи всі разом. І прийшлося розділяти. Дітей прийшлося розділяти. Це було страшне, коли вибирати між дітьми. Чи з тими лишиться, чи з тими. Ті глухі не чують. Ті чують, але теж бояться. Це було саме страшне. Страшне було, коли мама була тут, а коли я не знала, коли вже тут вже зв'язку ж не було. Бо вже світла не було, вже зв'язку не було, телефони в них посідали. Зарядити не було чим, то й зв'язку не було. Це теж було страшне, коли не знаєш, живі вони, не живі. Взагалі нічого не знаєш. Це було страшно. А потім було другий такий момент, коли сусіди позвонили і сказали: все, вашої хати нема, нічого нема. Ні тут, ні там, ніде нема нічого. Все згоріло. Тож було. Правдами, неправдами, скажімо, їхала в село, просилася, ну, прописку, показувала паспорт, просила хлопців, тому що стояли кругом пости. Просила хлопців: хочу додому. Хочу додому. По вулиці не можна було не їхати, не йти, тому що валялися забори, провода, стовби, ну все ж було збите, все було поламане. Горинка було страшно. Ну і я з вулиці вже бачила, що тут згоріли. Ну я ж, в мене ще надія була, що там у нас щось лишилось. І коли я побачила, що і там нічого немає, просто кричала. Просто кричала, проклинала цих рашистів. Що вони прийшли? Чого вони прийшли? Що вони нам наробили? За що? Люди жили, працювали, дбали, старалися все життя. А вони прийшли, все розрушили. І ти розумієш, що здоров'я немає, теж інвалід, у мене онкологія. Що ти вже цього не придбаєш, тому що немає, ну, ні здоров'я немає,
ні фінансів, грошей вже немає. Яка то пенсія? Пенсія маленька. Казали гроші вам на будинок. Ми вас вітаємо. У вас вже в травні буде ваш будинок. Дякую. Ви зможете, ваші діти зможуть повернутися, і ви зможете жити разом. Ми вас вітаємо. А тепер у нас є будинок завдяки вам, завдяки вашому такому великому серцю, що ви, ну, зовсім нас, чужих людей, підтримали. І да, ми надіємося, закінчиться війна, і щоб ви приїхали до нас в гості, у наш будинок, у ваш будинок, тому що він у нас є завдяки вам. Ну, це, ви розумієте, це життя. Це ви подарували нам, ну, життя нове. Те, що в нас відбувається, і, ну, на сьогоднішній день отримати такий будинок завдяки вам, це просто... Під час війни кожного місяця отримати таку, як допомогу. І вона приходить у формі дебітної карточки, якою ви можете використовувати в магазинах, де ви хочете. І вони кажуть: Тетяна, то дай, щоб кожного місяця було дві картки у цієї родини. І перші картки він привезе сам у червні. І потім Тетяна чи хтось з нашої команди вам буде її давати. Це кожного місяця по $200 на кожній картці, тобто 400. Доларів у місяць на цілий рік ви будете отримувати цю програму. Він хоче вас долучити до цієї програми. Боже, немає слів для благодарності. Боже, велике вам дякую. Які у вас добрі серця, які ви позитивні люди. От видно, відчувається, які ви хороші люди. Ваш портрет буде завжди у нас, і ми будемо молитися Богу на вас. Дякую.